сільській території на сьогоднішній день особлива увага потрібна там, тому що практична методика, яка є загальна по об'єднанню громад, так, вона, можливо, не до кінця там функціонує для того, щоб швидко йти по цьому напрямку. Ще один момент, те, що у нас на сьогоднішній день і пропонується законом, не визначені території високогірські і гірські території. Так, і практично у нас є такі, знаєте, зменшення уваги до саме населених пунктів, які знаходяться в високогірній місцевості і потребують додаткової уваги. Тому законом пропонуються дуже прості кроки, дуже, ми вважаємо, швидкі, тому що вони не потребують додаткового ресурсу з точки зору розподілення медичної освітньої субвенції, але дають можливість, в першу чергу, підсилити увагу до високогірських населених пунктів, тому що на сьогоднішній день 39% практично всіх населених пунктів гірській території знаходяться вище, ніж 400 і понад 600 метрів. Тому ми вважаємо, що цей крок, він дасть дуже швидкий ефект для того, щоб підтримати саме ту інфраструктуру, яка знаходиться в високогірській місцевості. Другий крок – це дійсно можливості підсилити розвиток інфраструктури. Це питання не тільки соціальної інфраструктури, а в першу чергу транспортної інфраструктури і можливості розвитку бізнесу. Тому ми говоримо про зменшення кількості земельних, зменшення земельних ділянок, площі земельних ділянок в індустріальних парках. І ми розуміємо, що в високогірської території 15 гектарів – це величезна практично кількість площі, яка потрібна, тому ми пропонуємо зменшити до 10. Але з іншого боку, ми вважаємо, що це не тільки один крок, той, який дасть можливість залучати додаткові інвестиції, а ті кроки, які повинні потім зробити саме з точки зору держави, яка готова включитися і розробити державні програми по стимулюванню розвитку бізнесу. І тут вже питання може бути залучення різних напрямків інвестицій до такої стратегії. Це в першу чергу і державний бюджет, це місцеві бюджети, це можливість залучення туди секторальної підтримки Європейського Союзу проєктів. Це можливість залучення бізнесу для того, щоб, так сказати, залучивши інвестиції, розвивати безпосередньо цей напрямок. І тому практично ми в цьому законопроєкті, який, до речі, не суперечить тим питанням, які стосуються, я б зараз не буду давати там оцінку і там висновки по закону 6439, але цей закон, він точечно, конкретно вирішує всі ті питання, які ми можемо дуже швидко вирішити і вже з наступного року запустити. І ще додатково я би хотів би сказати, що для нас є дуже важливим те, що розвиваючи можливості, розвиваючи бізнес, ми повинні розуміти, куди підуть саме доходи від бізнесу, від податку фізичних осіб. І ми розуміємо, що створення об'єднаної територіальної громади, яка зовсім абсолютно міняє підходи до наповнення місцевого бюджету, це також може бути одною з передумов, так сказати, наповнення і залучення інвестицій. Тому, з одного боку, ми готові підсилити цим законом можливості населених пунктів, з іншого боку, я думаю, що це буде ще один момент, коли громади будуть мати мотивацію для того, щоб об'єднуватися в гірських районах України. Тому прошу підтримати цей законопроект, і я думаю, що на цьому ми не зупиняємося. Рішенням прем'єр-міністра створена робоча група, так, при Кабінеті міністрів, яка в подальшому буде продовжувати роботу. І нам потрібно, ну, ще багато питань вирішувати не тільки з точки зору проблемних питань, які стосуються гірських територій, можливо, дивитися і на методику по об'єднанню громад, тому що у нас на сьогоднішній день виникає величезна кількість питань саме по гірським територіям. Ну, от, навіть там, от, згадати там, Дрогобицький район, да, високогірні райони, Берислав, да, питання, які виникають навколо цього питання. Тому я думаю, що саме в рамках цієї робочої групи ми би хотіли, так сказати, і залучення депутатського корпусу, який би допомагало нам рухатись в цьому напрямку. Єдине, що нам потрібно рухатись. Ми вже, я вам скажу, у нас ще багато питань залишається. У нас є питання до методики, наприклад, створення об'єднаних громад в гірських територіях. У нас є питання методики, які нам потрібно буде вносити по субвенції, яка йде на об'єднані територіальні громади, тому що у нас враховано зараз там міське і сільське населення, а я вважаю, що можливо б додати там і гірську територію, гірське населення за абсолютно іншим коефіцієнтом, який б давало можливість також звернути увагу по меншій кількості населення допомоги
по державній субвенції в цьому напрямку. Тобто у нас величезна ще маса питань залишається в цьому напрямку. Тому казати про те, що запустити зараз робочу групу, яка буде працювати тільки над цим, ми ще підемо ще на один рік, так, і будемо розказувати, що ми намагаємося вирішити комплексне питання.